Майже 200 осіб евакуювали з України до Італії. Це жителі населених пунктів Луганщини, Донеччини, Харківщини, Київщини та інших міст, які нині обстрілюють окупанти. За українцями приїхали волонтери-італійці з понад 50 благодійних організацій. На біженців вже очікують в Римі, Мілані, Болоні та Турині. Там їм підготували безплатний прихисток. Переселенців проведжала наша Марта Шикула. Олександр разом із дружиною, тещою та трьома дітьми втекли із Сєвєродонецька, що на Луганщині. Російські війська безупинно гатять по місту. Чоловік розповідає, через це навіть у двір вийти неможливо. Покидати рідне місто сім'я не хотіла до останнього. Бої прям під окнами йдуть бої. Тобто ночі це стрільба із автоматів, пулеметів. А от в течение дня танкові бої можна наблюдати прямо з форточки. Снаряди летять чуть ли не над ушами. От за хліб вам как бы сходить вообще невозможно. Периодически выключается свет, вода, ели то, что оставалось у нас, макароны, каша. В очах Інни сльози та невідомість. Збиралася похопцем, бо стріляють. Від війни втікає вдруге. 2014-го разом із доньками переїхали з Турецька в Івано-Франківськ. Згодом повернулися. Нині зібрали валізу і знову виїжджають. У нас навіть сирени не включають, тому що все время взриви, все время гради. Все время стреляют. А когда по городу гаразд, то это страшно. Собрала детей и уехали. Те, що пережила сім'я Наталі, тяжко уявити. Вони з Маріуполя. З міста, де гуманітарна катастрофа, де помирають від голоду, спраги та рашистських куль. Це все жінка бачила на власні очі. Ми попали в камерну філармонію, в концертному залі на креслах. І на креслах ми проспали около 12 днів. Варили на кострах, тобто рядом була студентська столова ПГТУ. Із неї ми взяли, ну просто взламали, взяли великі 20-літрові кастрюлі. Було дуже багато розбитих взривами дерев'яв, тобто це все пилилась и на костра готовилась. Немножко риса, либо немножко макарон, какая-то рыба, мясо, ну, похлебка такая, скажем. Вот такое 2-3 раза в день. У спортивному залі духовної семінарії своєї евакуації очікують майже 200 біженців. З Луганщини, з Попасти, з Марнограду, з Павлограду, Слов'янська, з Краматорська. Ну, тобто ми збирали маленькими групками людей в Дніпрі і привозили їх сюди. Частина людей є з Києва, з Чернігова, з Ірпіня, тобто виїжджали з цього регіону. Частина людей, 23 людини є зі Львова, це внутрішньо переміщені особи, які приїхали ще до активних обстрілів. І 34 людини є з Емаусу, це люди з інвалідністю. Українців забирають італійські волонтери з понад півсотні благодійних організацій, яких об'єднала Асоціація Папи Івана 23-го. Це організація, яка за часів війни у Югославії почала займатися допомогою цивільному населенню під час збройних конфліктів. Українців підтримують піснями. Ці люди поїдуть у великі італійські міста – Рим, Мілан, Турин, Болонія. Там їм нададуть житло або їх прихистять волонтери благодійних організацій. Вони там можуть перебувати скільки потрібно. Їм допоможуть із документами та працевлаштуванням, а також оформлять дітей до школи. Вони зможуть отримувати медичну допомогу та безплатно вивчати італійську мову. До Італії біженців везуть маленькими бусами. Перші виїжджають дорослі та діти з інвалідністю. За ними решта. Ми обоє на інвалідність. Їдемо, щоб не путатись під ногами. Ми обов'язково повернемося буквально кілька місяців. Пусть наші хлопці гонять ворогів. Віримо в ЗСУ, віримо в тероборону, віримо в наших людей. І все буде добре, все буде Україна. Марта Шикула, Іван Радіон, Львів, 5 канал.